МВС хоче охороняти державний водний кордон у Чорному та Азовському морях. Окрім прикордонників та моряків, на будь-які загрози з берега та моря миттєво реагуватимуть відтепер нацгвардійці, поліцейські та підрозділи авіаційної безпеки МВС. Поділитися з нашими копами і таким досвідом погодились закордонні партнери. Це берегова охорона США, Туреччини, ЄС та країни Балтії. У Держприкордонслужбі таку майбутню співпрацю не відкидають. Більше того, готові разом за 3 роки створити самодостатню морську охорону, яка буде в рази ефективнішою і в морі, і на березі. Ми розпочали встановлення на узбережжі Азовського моря сучасних постів технічного спостереження. І тут нам також потрібна допомога інших правоохоронних органів, в тому числі ті, які входять до складу МВС, для того, щоб, по-перше, розгорнути, забезпечити охорону і зробити цю систему більш ефективною.